Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про турнір «Сумо», який пройде у Дніпрі. Переможці поїдуть до Японії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії волонтер із Японії Пікачу Джо Хідето та перекладачка Ірина Крутенко. Вітаю вас. Доброго. Розкажіть, будь ласка, що це за турнір, як виникла ідея його проведення? Чужо-сан, охайо гозаймасу. Охайо гозаймасу. Доброе утро. Де, котоши яру турнаменту ніцуйте квашику ошиете кудасай. Котоши ва Донипро но Олимпикку стадиаму ните кодомо тачи, ма, дай 2回の大会を кодомо тачи атсумете сумо 大会をします。Це буде турнір, у якому будуть змагатися дітлахи із Дніпра та інших міст України. Добре, саме діточки, мета яка цього турніру, з якою метою він проводиться? Моктеки ніцуйте, ошієте кудасай. Моктеки ва, епа, сенджі ка но Україна, но кодомо тачі но фуан тока, кьофу тока, кібо ні кайтай тою токоро де, ятте ікітай десу. Досить глибока мета для того, щоб діти України, які саме зараз знаходяться у постійному стані стресу та тривоги, змогли перетворити ці тривоги у бажання та власні мрії завдяки спорту. Хто саме братиме участь, звідки ці учасники, скільки їх і як їх обирали? 参加できる人は 何人ですか、はい、そして何歳ですか、はい、参加者は男の子で10歳、11歳、12歳の子どもたちが集まって大会をします。По-перше, це мають бути хлопчики із 10 до 12 років. ドニプロだけじゃなくて他の、はい、あ、ウクライナの、いろんなところから集まって子どもたちが来て開催します。І як вже сказано було раніше, це можуть бути діти не тільки з Дніпра, а і з інших куточків України. Їздили безпосередньо, їх по різним куточкам обирали, якось знайомились, можливо, перед цим з цими дітьми? Турнаменту, та яка є, но має німо атта кото га арімаска, чужо сан ва, чоксецу атта кото га арімаска, санка шиюо то суру кодому тачі ні. Хай, атта кото га арімас. Кьо нен, Руцу кун но башо де, сумо тайкай ва конатте, соко де, іронна кодому тачі то фуре атте. Де, кьо нен, юшо шита кодому га, мата котоши мо санка します。会えるのをとても楽しみにしてます。Пікачу минулого року проводив подібний вже турнір у Луцьку і приймали участь дуже багато дітлахів, тому так, він зустрічався вже із дітлахами, які і цього року також хочуть приймати участь. І каже, що дуже чекає на цю зустріч знов. Дякую. Опишіть сам турнір, як саме все відбуватиметься? よかったら大会の内容を教えてください。はい、10歳、11歳、12歳の、子どもたちがそれぞれの、部門でトーナメントをします。そして、その各優勝者が3名優勝したら日本の相撲大会にご招待する予定です。そして保護者の方も3名ご招待します。Дітлахи з різних вікових категорій, спочатку 10-річні, потім 11-річні та 12-річні хлопчики будуть змагатися у різному, як у часі. Так. І потім із кожної з категорій буде обрано по одному переможцю, і ці діти зможуть поїхати на цьогорічний турнір до Японії. Також із ними поїдуть їх супроводжуючі. Тобто батьки, можливо, так? Батьки, тренери, так. Так. А що саме чекає, скільки планується взагалі обрати переможців? І після участі у Японії, що далі буде для них? Юшо шита кодому тачі га ніхонно тайкай ні санка суреба
あとで何かありますか？はい、そこで活躍すれば、日本の相撲界の人が皆さん注目をしてくれます。その大会は、日本の大相撲の世界でとても、有名な大会で、未来の、スカウトしてくれる候補になります。ウクライナの現在日本の大相撲には、ウクライナ出身力士の方が今現在2名います。Так, по-перше, планується відібрати 3 переможців із тих вікових категорій, які були названі 10 років, 11 та 12. І яке, власне, майбутнє чекає на цих дітей? По-перше, на самому турнірі, який відбудеться у Японії, буде багато скаутів, які відбирають у наступному, у майбутньому подібних дітлахів та переможців для того, щоб дати їм можливість приймати участь у подальших турнірах також. Тому діти, які мають велике бажання продовжувати і надалі займатися вже професійно цим спортом, для них це дуже гарний шанс для того, щоб заявити про себе ще будучи дітьми. Тому що, ставши професіоналами, вони зможуть легше увійти у цей спорт в Японії. Тобто такий, можна сказати, спортивний щабель, спортивна сходинка для наших дніпрян, спортсменів-сумоїстів. Надалі, що можете порадити учасникам для того, щоб перемогти цей турнір, щоб досягти висот? Котоші, Україна, де коре кара яру тайкай ні, кацу таме ні, хіто кото то ка о ітте моремас ка? Кацу таме ні. Кацу таме ні, то юшо суру таме ні. Де, нані га хіцйо дес ка, соште, нанка хіто кото то ка, нані о цтаїтай дес ка, нані о ітай дес ка, дзібун кара. Юшо суру таме ні ва, пари, кокоро но бубун то омун десу ね. Ка, юкі, 礼節、感謝、この3つの気持ちを持ってほしいです。感謝。はい。で、それからまた続きますか？その、大丈夫。わかりました。Це дуже цікаве питання, так як саме назва цього турніру і її лозунг, його лозунг, він звучить як ванпакупісу. Ванпакупісу – це дуже цікавий вислів, під лозунг, під яким проходять, власне, і змагання сумо в Японії. Що це означає? Перший ванпакупісу – це ось такий знак. Тобто кокоро – це серце, і ось він тут є. І три пальці, що означає? Бо піс – це отакий знак, два, а це ванпаку пісу, тобто три. Перший – це фраза юкі, це сміливість. Рейсецу – це повага і канча. Цамбаме канча. І вдячність. Тобто ці три якості сумоїст має мати у своєму серці. Тому це і стає таким лозунгом. І, власне, по-перше, Пікачу бажає запам'ятати цей цікавий вислів і цей цікавий лозунг, тому що у Японії, ну, багато хто його знає. А по-друге, і насправді мати у собі ці три якості, які, окрім того, що ти займаєшся спортом, вони також мають допомогти у перемозі. Дякую. Так? Юкі. Юкі, рейсецу, канша, кокоро ні цмо, ванпаку, піс. Коре о кодомо тачі сіяє ні сцзжо суру має ні мінасан обоєте кіте хоші дес. Де, мінасан іщо ні соно кокоро о іймашо. 日本語で。І також, звичайно, буде дуже радий, якщо дітлахи, які будуть приймати участь у цьому турнірі, вони запам'ятають цю фразу японською. Юкі, рейсецу, канша, кокоро ні цумо, ванпаку піс.
Так. はい、だから、はい、保護者の応援して気にしに来てくれる方々も覚えてほしい、うん、で日本語もこれで覚えれます。とても良い日本語です、うんうん。Це дуже гарний японський вислів, тому навіть для тих, хто ще не пробував свої сили у вивченні японської, це буде гарний початок. Так, дякуємо. Де житимуть учасники в Японії? Скільки часу вони там знаходитимуться? І, можливо, щось для них, окрім турніру, ще буде організовано? 優勝した子どもたちが日本に来てからどこに住むんですか、うん、何日泊まるんですか、うん、その内容について教えてくれたら。あ、今計画しているのは、東京で、基本泊まります、はい、で、そこで相撲部屋で練習したりとか、日本の文化、日本の子どもたちと一緒に触れ合って、ウクライナの子どもたちから、教わったりで、日本の子どもたちから、教わったり、はい、さまざまなことを楽しんでいただけることを準備しております。何日だったんですか？5日間か6日間今のところ計画しています。そして、まあ、一番は何より相撲の、聖地両国国技館というとても相撲の、有名な場所でできるということは、相撲をする人にとってはとても嬉しいことだと思います。はい。діти, які поїдуть до Японії, будуть мешкати у Токіо. І план, по-перше, що на зараз сплановано, це те, що будуть обов'язково щоденні заняття з сумо і зустрічі з іншими японськими дітьми, школярами та підлітками, щоб познайомитися та обмінятися культурно. Так. До того ж, будуть проведені деякі поїздки та екскурсії в Токіо. Планується, що діти будуть знаходитися в Токіо 5-6 днів. І найголовніше, що саме головна мета – це поїхати на турнір. І турнір буде проходити у найбільшому в Японії та найвідомішому взагалі стадіоні, де змагаються і найвідоміші сумоїсти-професіонали. Дякую. У нашій студії присутні журналісти. Будь ласка, представтесь і ваше запитання до спікера. Добрий день, Андрій Незнаєнко, телеканал «Суспільне». Пане Чуджо, скажіть, будь ласка, як саме відбирали учасників турніру і взагалі наскільки розвинута культура сумо в Україні? Дякую. Кочера ноката ва, суспільний тію тереби чаннер ноката на дескедо. Карено сумон ва, котошено сумо тайкай нотамені до ятер ребаретан деска, кодомо тачува, до ятер ребемаштака, дарега санка суру, тока санка шинай, суруніцуйте. А то, так. この旅の、相撲大会は、ウクライナの相撲協会、そして、ウクライナのスポーツ庁、そして、ドニプロ州、ドニプロ市、はい、さらに、日本側で言うと、はい、中ウクライナ、日本大使館、そして JCI 東京、はい、そして、私のうすみしゅかという団体、はい、うん、そして、JCI ドニプロと、それと、私の、ドニプロのボランティア仲間たち、と、一緒に協力してこの大会を進めてます。だからその、出場選手はウクライナ相撲協会の方と、いろいろ話し合って、募集して決めています。で、どこに誰が募集しましたとか誰が選びましたかっていう一人の方がいないですか？例えばここの子がいいとかこのことが合うんですかとか、合わない大会のために
なんか参加するとか参加しないとか誰が選びましたか？あ、それは、私、その相撲協会と私と、皆さんで話し合って決めました。わかりました。はい、так, ще до першого вашого питання. Як обиралися діти, які можуть приймати участь? Із Дніпра та з Дніпровської області, а також із фонду «Усмішка», в якому приймає участь Пікачу Джо, а також із JCI у Токіо, це організація, яка зараз багато робить задля України та підтримує так, так. Тобто і з японської сторони також, ще раз кажу, це було JCI Tokyo, тобто це не було вирішення якогось однієї персони, яка обирала дитину, дітей, які будуть приймати участь, але це було суспільне рішення подивитися, обговорити, і також це підходить, це не підходить. Можна, будь ласка, ще раз ваше друге питання? Наскільки взагалі розвинута культура сумо в Україні? І чи тримаються якісь зв'язки з Японією? От, які саме? Україна, де но сумо, но бунка, така ніцуйте, домо і маска. Нігон, ми чоро, нігон ні кореберу то, ден то текі на суповцу дева найн десь, га, домо те маска. А, созо іжо ні, Україна но сеншу ва, каносе, потенціалу тотемо моттемас. とても能力が高いと思います、はい、日本の、練習やをその練習をすれば皆さん優勝候補になります、はいはい、で去年出場した12歳の子供は、3連勝3回勝ち上がりまして、はい、ベスト16になりました。体格が3倍も2倍も違うのに勝ちました。あの日本の皆さんはとても驚きました。ウクライナの相撲の能力はとても高いと思います。はい、うん、навіть порівнюючи із тим, що в Японії це традиційний вид спорту, а в Україні він досить молодий, то на великий подив, на превеликий подив у українських спортсменів дуже великий потенціал. І діти, які поїхали минулого року до Японії, оці 12-річні хлопчики, вони увійшли у рейтинг без 16, найкращих 16 спортсменів. І в Японії це викликало дуже великий резонанс, тому що українські діти, вони виступали на рівні із японськими спортсменами, навіть у різних вагових категоріях. Так, відповіли на ваше запитання? Дякуємо вам. Бажаємо перемоги учасникам. Дякуємо за те, що організовуєте і підтримуєте Україну і українських дітей. Можете перекласти. Україна, но кодому та чи оенште курете макото ні арігато гозаймашта. Конкотоші но тонаменто га умаку і керуйоні. Дякую, дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про турнір сумо, який пройде у Дніпрі. Переможці поїдуть до Японії. В гостях нашої студії були волонтери з Японії Пікачу Джо Хідето та перекладачка Ірина Крутенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!